Доброго вечора. 19 година. На каналі «Поділля Центр». Час новин. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Національна суспільна телерадіокомпанія України відмовляється від участі в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення-2019». Про це повідомила Олександра Кольцова, членкиня правління, відповідальна за розважальний напрям суспільного мовлення. Нагадаю, переможцем національного відбору на цьогорічне Євробачення стала співачка Мару, який суспільний мовник, який робить це щороку, запропонував укласти договір для представлення України на пісенному конкурсі. Однак після проведених перемовин Мару відмовилася підписувати договір. У ситуації непідписання угоди про участь у Євробаченні з переможцем телерадіокомпанія почергово звернулася до фіналістів, що посіли друге та третє місце за результатами національного відбору. Це гурти Freedom Jazz та Казка. Вони також відмовилися від участі в Євробаченні 2019. У ситуації, що склалася, дотримуючись закону про суспільне мовлення, а також в умовах надмірної політизації перебігу національного відбору, суспільний мовник вирішив відмовитися від участі в міжнародному пісенному конкурсі «Євробачення-2019». Далі в нашому випуску ви побачите. 21 звернення від громадян зафіксовано та складено 5 адміністративних протоколів про порушення під час передвиборчої агітації на Хмельниччині. Під час пожежі хмельницькі багатоповерхівці врятували жінку. 10-й міжнародний фестиваль камерної музики розпочався в Хмельницькому. 21 звернення зафіксовано та складено 5 адміністративних протоколів про порушення під час передвиборчої агітації на Хмельниччині. Останні знаходяться на досудовому розгляді. Про це розповідає громадський омбудсмен із захисту виборчих прав громадянської мережі «Опора» у Хмельницькій області Володимир Гарієвський. За його словами, до відповідальності наразі не притягнуто жодної людини. Протоколи про порушення направлені на досудовий розгляд. Найпоширеніше – це порушення, пов'язані з розміщенням агітаційних матеріалів, зокрема, це розміщення агітаційних матеріалів без вихідних даних або розміщення в місцях, які заборонені або не відведені для проведення агітації, тобто з порушенням правил благоустрою. 4 кандидати в президенти відвідали Хмельниччину у лютому. Про це розповідає координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами Хмельницької області Андрій Попик. За його словами, на з'їздах були зафіксовані правопорушення. З одного кандидата було зафіксовано мова ворожнечі, негативні висловлення про за расовою ознакою. Також ми фіксуємо наявний адміністративний ресурс Хмельницької області, тобто використання облдержадміністрацією та райдержадміністраціями своїх посадових функцій для прямої чи прихованої агітації за чинного президента. Тобто ми вважаємо, що це трошки порушує принцип рівності кандидатів на виборчому процесі і не є компетенцією цих органів займатися агітацією. За словами Алі Плінської, прес-секретарки Хмельницького міськрайонного суду, жодної справи щодо порушення передвиборчої агітації наразі в суді немає. Немає також і будь-яких звернень від громадян. Нагадаю, всього зареєстровано 44 кандидати в президенти України. Вибори відбудуться 31 березня. Під час пожежі хмельницькі багатоповерхівці врятували жінку. Про це повідомив помічник начальника чергової зміни оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Хмельницькій області Ростислав Вітер. За його словами, горіла квартира на 9-му поверсі на вулиці Подільській. Під час гасіння полум'я рятувальники виявили 50-річну жінку. Їй надали медичну допомогу. Ймовірну причину пожежі наразі встановлюють. До місця події одночасно було направлено 3 автоцистерни, автодрабина та колінчатий підйомник. По прибуттю було встановлено, що вогнем охоплено балкон та житлова кімната. В даній квартирі знаходилась жінка, яку було врятовано. Пожежу було ліквідовано в тих розмірах, яка вона набула до прибуття підрозділу. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою обрали командири однієї з військових частин Рівненщини, якого хмельницькі слідчі затримали на отриманні неправомірної вигоди. Про це повідомила прес-секретарка військової прокуратури Західного регіону України Юлія Галущак. За її словами, військового триматимуть під вартою 2 місяці. Нагадаю, хмельницькі слідчі встановили, що військовий вимагав 10 тисяч доларів США від підприємця за укладання договорів про закупівлю та встановлення обладнання на території підпорядкованої військової частини. Гроші він одержав 2 траншами. На отримання другої частини його затримали слідчі.
Хмельницький міськрайонний суд Хмельницької області обрав командира однієї з військових частин запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, термін на 60 діб. Як альтернативу, суд визначив можливість внесення застави, призначив 384 200 гривень, які підозрюваний не має час нести впродовж 2 місяців. Також правопорушники відсторонені з займаної посади. За словами адвоката підозрюваного, коментувати будь-що він поки не може без погодження з клієнтом. Тож чи подаватимуть апеляцію на рішення суду, прокоментує не раніше, ніж завтра. Ораторією «Великого бажайте» відкрили 10-й міжнародний фестиваль камерної музики в Хмельницькому. Це музичний твір сучасного українського композитора Ігоря Щербакова на текст заповіту патріарха Йосипа Сліпого та канонічні тексти. Ораторію виконали музиканти Академічного симфонічного оркестру Хмельницької обласної філармонії з Академічною хоровою капелою Українського радіо. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. На сцені Хмельницької обласної філармонії соліст Національної опери України імені Тараса Шевченка Олександр Бойко. В ораторії, яка відкрила фестиваль камерної музики, артист, читець та бас. Весь текст дуже глибокий, драматичний. І часом бувають моменти, коли навіть важко говорити. От він, цей текст, він повністю поглинає мене як актора, як виконавця. І тому мені навіть якось не потрібно думати про те, щоб грати як актор. Ораторія київського композитора Ігоря Щербакова написана на заповіт патріарха Йосипа Сліпого. В цьому музичному творі розповідається про нього як про духовного пастиря, так і про ув'язнення в тюрмі. Віру Йосип Сліпий проніс через все життя, каже священник Української греко-католицької церкви отець Зіновій Маланюк. Це є справді хороша музика, котра дуже в поєднанні з молитвою, вона дає хороший результат і дає справді таке відчуття чогось вищого. Відчуття того, що ми на цій землі тимчасово, ми направлені, ми прагнемо до чогось вищого. В даному випадку музика, на мою думку, дуже вдало підкреслює і наповнює людину тою життєвою енергією і підтримує деколи на крутих поворотах життя і допомагає піднятися, встати і йти далі. Окрім читця і баса, в ораторії задіяні Академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії та Академічна хорова капела Українського радіо. Це надзвичайно монументальний, потужний твір, написаний композитором-сучасником Ігорем Щербаковим. На ідея цього проєкту та тексти належать Михайлу Перуну, лібретто. Проєкт унікальний тим, що тут зібрані тексти Йосипа Сліпого, видатної постаті України, та канонічні тексти нашої української католицької церкви. Автор ідеї та літературної основи ораторії Михайло Перун спільно з композитором Ігорем Щербаковим над музичним твором працювали протягом 2 років. За його словами, в ораторії майстерно поєднані тексти зі Святого Письма, християнських молитов та заповіт патріарха. З моєї точки зору, ця ораторія вдалася композиторові, адже властиво музичною мовою він зміг передати духовний світ патріарха Йосипа Сліпого, тому що властиво намагалися передати ті цінності, які патріарх Йосип ніс і для української церкви, і для українського суспільства. Це служіння ближньому, це служіння Богові, і найважливіше – це є єдність української держави і українських людей. І властиво ті думки вдалося музично продемонструвати композиторові. Триватиме 10-й міжнародний фестиваль камерної музики до 10 березня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Скляний бокал ручної роботи віднайшли під час археологічних розкопок у палаці Синявських. Розташований він на території історико-культурного заповідника Межибіж. За словами директора закладу Олега Погорільця, це перша вагома знахідка в цьому році. Це фрагменти скла, які археологи віднайшли під час зачистки підлоги на першому поверсі палацу Синявських. Таких нараховують 19. Саме з них працівники Державного історико-культурного заповідника Межибіж складають бокал. Всі візерунки на ньому зроблені, прорізані, і вони складають такий рослинно-геометричний орнамент. Але найбільше
несподіванка для нас була, це те, що цей кубок складається з двох половинок. Вони скручуються, денце і сам бокал скручується за допомогою різьби. Це дуже складна технологія – нарізати різьбу на склі. Скляний бокал датують кінцем 18-го, початку 19-го століття, розповідає Олег Погорілець. Цей кубок може бути навіть якийсь подорожній. Він складався в коробку і складався з двох частин. І ось за допомогою різьби нижня частина прикручувалася до верхньої. А з практичної сторони ми завжди знаємо, що коли падає бокал, цю кубок, то б'ється верхня частина в основному. І можна було б замінити. Тобто, наскільки практично було продумано виготовлення такої дуже дороговартісної продукції. Окрім відновлення бокалу, археологи намагаються встановити, в якій країні Європи його виготовили. Якщо по візерункам ми можемо ще знайти аналоги, то зрозуміло, сам технологічний прийом скручування двох частин такого кубка – це унікальна річ, і коли ми віднайдемо, де ж виготовлялися в Європі такі кубки, ми зможемо зрозуміти, які торговельні зв'язки, які були культурні зв'язки Меджибожа з державами Європи. Після реставрації скляного бокалу його експонуватимуть у музеї Меджибіської фортеці. Ось такий гарний експонат світового рівня, тому що такі предмети дуже дороговартісні. Вони знаходяться в колекції великих музеїв, наприклад, оце музей Палац Вільянові під Варшавою, ну і по іншим музеям, у тому самому і Луврі, і в Берлінських музеях є гарні колекції скла. І я надіюсь, що наші подальші дослідження нам принесуть ще не один такий подарунок, такий сюрприз, який стане окрасою наших музейних експозицій. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Команда Антонінського ліцею Красилівського району перемогла у міжшкільному чемпіонаті інтелект-шоу IQ Поділля. Ці семеро школярів найкраще впоралися з інтелектуальними завданнями та вправами на спритність і фізичну підготовку та випередили на 4 бали суперників з Чорного острова Хмельницького району. На третьому місці – школярі Красилова. Відбувалися змагання учнів 6 шкіл районів Хмельниччини в Великочернятинській загальноосвітній школі 1-3 ступенів Старокостянтинівського району. Бідолашний дом. Він знайшов золото. І що зробив бідолашний дом? Час. Школярі 6 команд навчальних закладів Хмельниччини змагаються за звання найрозумніших та найспритніших. Бо інтелект-шоу – це ще й завдання на фізичну підготовку. Як оцей етап, який зветься «Визволення полонянок». Захоплених у полон є 6 дівчат, і саме стільки максимально балів може отримати команда за проходження всіх перешкод. Випробування відрізняється складністю і підібрані індивідуально до кожної дитини. Є випробування меншої складності, такі, наприклад, як вибивання слитка, що там, ну, не потрібно особливої фізичної підготовки. Є випробування більшої складності, така як стрільба із лука. Трішки більшої необхідності фізичної підготовки потребує переправа по колодах. Ну, звичайно, щоб переправитись по навісній драбині, потрібно, щоб фізично була дитина підготовлена, хоча підтягувалася як мінімум 8-10 разів. Найкраще впоралися з цим завданням старшокласники Антонінського ліцею Красилівського району. Вони визволили з полону всіх 6 українських бранок. Члени команди кажуть, спеціально до цих завдань не готувалися. Імпровізація. Після 4 етапів команда «Антонін» попереду, а 4 команди – Красилова, Чорного острова, Хмельницького району, Ярмолиниці, Грицева, Шепетівського району – набрали однакову кількість балів і для них влаштовують додаткове інтелектуальне завдання. У підсумку в фіналі змагаються команди «Антонін», Красилова і Чорного острова. Тут, крім загальних знань, потрібні спритність і влучність. Без них учасникам не дістати підказок. Після всіх випробувань старішини оголошують вердикт. Перемогла команда Антонінського ліцею, яка отримала сертифікат на 5000 гривень від департаменту молоді і спорту обласної державної адміністрації. Ми їхали, ми навіть не знали, на який конкурс. Нам сказали, що по інтелекту. Ми на кергі, що ми маємо бити. Ми навіть не сподівалися на перемогу, навіть не думали, що так вийде. Ми просто зібралися всі разом, ми зрозуміли те, що ми команда, і просто діяли всі зібрано. Це сертифікат і дає право використати путівку чи путівки. Може бути якась мандрівка для команди переможця в весняний літній період. На 4 бали менше здобула команда Красилова, вона на 2-му місці. На 8 балів менше від переможців набрали школярі Чорного острова, вони на 3-му місці. Змагання відбувалося в селі Великий Чернятин, бо тут автори проєкту інтелект-шоу IQ
ІКЮ Поділля облаштували базу. Тут вчителем історії працює один із трьох авторів Сергій Шпідько. Продовж гри дуже важко команді. Тільки найсильніше проходять, тому що потрібно, ви бачили, не тільки мати розум в голові, але ще й певні такі на фізичні вправи. За словами Сергія Шпідька, інтелект-шоу автори влаштовують 3-4 рази у рік. Кожного разу до участі запрошують учнів інших навчальних закладів області. Світлана Поробок, Вероніка Лифар, новини Поділля Центр. 41 дівоча волейбольна команда України Ю-15 завершили другий тур національного чемпіонату з пляжного волейболу. Змагалися дівчата у Новій Каховці Харківської області, повідомляє тренер Дережнянської дитячо-юнацької спортивної школи Юзефа Слівінська. За її словами, 4 команди Хмельницької області увійшли в десятку кращих, а 2 пари її вихованок стали призерками. Друге місце посіли 14-річні Вероніка Пекнич і Мілена Мантур. На третьому місці після 2 турів Софія Щукіна та Катерина Біляк. Спортсменки також молодші від учасниць чемпіонату України. 22 березня в Чорноморську відбудеться фінал змагань. Юзефа Слівінська каже, зимовий чемпіонат з пляжного волейболу дає можливість її вихованкам належно підготуватися до літніх стартів. Перше місце в фінальному турі легкоатлетичних дитячих змагань міської ліги вибороли учні спеціалізованої середньої загальноосвітньої школи номер 29. Про це повідомив директор міського центру із роботи з дітьми та підлітками Олексій Янчук. За його словами, друге місце посіла команда навчально-виховного комплексу номер 4, третя сходинка у команди гімназії номер 2. Переможці мають можливість представляти Хмельницький на етапах західноукраїнської ліги. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 20:30.